Російські війська не полишають спроб захопити Куп'янськ. Лише за минулу добу на цьому напрямку більше 30 боїв. Гатять з артилерії, ствольних систем, мінометів, танків, броньованих машин. Дуже гаряче біля Авдіївки. Сьогодні окупанти знову пішли на штурм міста. Зросла також кількість обстрілів та авіаударів. За прогнозами британської розвідки, наступ на Авдіївку може бути наймасштабнішим, адже це місто серйозна перешкода для росіян, які хочуть окупувати Донецьку область в її адміністративних межах. Що відбувається в Авдіївці, бачив наш Станіслав Кухарчук. Світанок над Харківщиною, а це означає, що ще один день важкої оборони минув і почався новий, і теж нелегкий для українських захисників. Вже майже місяць наші військові намагаються стримати наступ росіян на Куп'янськ. Для окупантів вкрай важливо повернути місто під свій контроль, а разом із ним і стратегічну станцію Куп'янськ-Вузловий. Бої не вщухають ні вдень, ні вночі. Іван та його командир ні на хвилину не відходять від монітора. За кілька кілометрів від командного пункту їхні побратими відбувають чергову атаку росіян. Поки що вони з усіх сторін лізуть, не можемо зрозуміти, де, що і як. Вони прострілюють там, де горить. Вдень вони можуть виходити штурмувати, раз на 3-4 як мінімум. І кожен раз їх все більше і більше йде, скільки їх не відбувається, їх стану більше і більше сунутися. Ротний 32-ї бригади Ярослав не спав вже дві доби. Офіцер каже, з такою інтенсивністю боїв про відпочинок можна тільки мріяти. Кацапа штурмують і не дають. Перше, за хлопців переживаю дуже. І така ситуація. Дійсно важко. Дуже хлопцям морально, фізично важко. Зараз іде осінь, хлопці повністю грязюки. Дуже, дуже тяжко. Це ще одна з найгарячіших точок на Східному фронті – Авдіївка. Аби оточити місто, росіяни кидають в бій усі свої наявні сили. Саму Авдіївку буквально засипають ракетами та авіабомбами. Після нищівних обстрілів здається, що тут не мало б залишитись нічого живого. Група пілотів ударних БПЛА підрозділу «Омега» висувається на позиції поблизу Авдіївки. Задача хлопців – зупинити штурми росіян і не дати їм оточити місто. Вся оборона, якого тримається лише на героїзмі наших вояків. На Авдіївку залишилась лише одна дорога, через яку можна заїхати і виїхати. І вони кинули на це, щоб обрізати цю дорогу, дуже великі сили. По розвідданим, було кинуто більше 2000 піхоти та біля 200 одиниць броньованої важкої техніки. Ділаю заход. Давай, давай. Хорошо, хорошо. Он він ползе. Давай. Єсть! З'їв! Сховавшись у посадці, пілоти шукають місця скупчення російської піхоти та техніки. Один дрон «Камікадзе» цілком здатен зупинити штурми, змусити окупантів відійти. Роботи в нас гвардійців багато, а от квадрокоптерів постійно не вистачає. Глушать, не глушать, але залетіти можна, в принципі, нормально і зілетіти. Дуже неприємно. Стоїмося одного дрона, там хай $500-600, да? Але цим дроном можна унічтожити танк, який стоїть пару мільйонів доларів. Тобто, чим більше дронів, тим більше буде горіти танків. Після дводенного перегрупування росіяни знову поновили штурми нашої оборони під Авдіївкою. І стримувати цю навалу нашим хлопцям стає все важче і важче. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.